настрій дня, коли випустив свій український курс. Любі матусі, ті, хто запитує, коли можна буде перепідключатися, нагадаю, що ті, хто був на російськомовному курсі, можуть безкоштовно перейти на україномовний курс. Уже сьогодні-завтра ми будемо розсилати анкети в спільні чати, які ви заповнюєте, щоб ми розуміли, хто хоче переходити. Якраз до середини наступного тижня вони будуть заповнені, і далі з наступного тижня ми будемо перепідключати тих клієнтів, які купляли російськомовний курс, але хочуть україномовний. Хто ще не з нами, обов'язково приєднуйтесь.